Чому ви вважаєте, що він був ефективним, і чому ви вважаєте, що варто було все ж таки вчора проголосувати за це? Ну, перш за все, я все ж таки сподіваюся, що, точніше, переконаний, що цей законопроект буде прийнято, хоча б тому, що він дуже необхідний. Якраз він вже не сьогодні, він ще вчора і позавчора повинен був бути прийнятим. Справа в чому? Треба розібратися, що таке Рада національної безпеки і оборони. За наших умов всі розуміють чудово, що немає єдиного якогось органу, який би забезпечував взаємодію і взаємодію, координацію силових структур, розвідувального співтовариства, спецслужб. І за умов мирного часу це нібито катастрофою ніякою там не загрожувало. Але починаючи з квітня 2014 року, тобто з початку антитерористичної операції так званої, ми зрозуміли, що одна з найбільших головних проблем цієї операції – це відсутність взаємодії між силовими структурами. Штаб АТО – це теж, це не та структура, яка забезпечує глобальний, скажімо так, рівень взаємодії. За Конституцією у нас такий орган є – це Рада національної безпеки і оборони. Він є координуючим і контролюючим органом. Але відсутність реальних повноважень щодо такої координації робила його, ну, як в армії кажуть, райська група. Тобто місце, де відправляли там якихось пенсіонерів, там, генералів опальних і таке інше, які ні на що не впливали. Якщо були моменти, коли РНБО якусь роль відігравала в житті держави, справжньої, це цілком залежало від, скажімо так, авторитету конкретних секретарів РНБО. Ну, наприклад, пан Горбулін в 90-х роках. За інших умов, ну це знову ж таки на суб'єктивних якихось зв'язках особистих і таке інше. Не більше того. Тоді, як для того, щоб цей орган в плані координації і контролю працював, він повинен мати конкретні розпорядження. Сьогодні запитайте будь-якого силового міністра, яким чином на його роботу впливає РНБО. Він скаже, ну це в плані рекомендацій якихось порад, які ніхто не зобов'язаний виконувати. А чи передбачає Конституція от такі от повноваження? Для секретаря Ради безпеки і оборони. Починається крик, і мені дуже незрозуміло, чому його починають якраз наші партнери по коаліції, які, до речі, на Раді, на засіданні Комітету з питань національної безпеки і оборони, коли розглядався цей законопроект, ніяких суттєвих якраз претензій не висували. Зараз починають, що ми робимо з РНБО якусь іншу владу. Зачекайте. Повноваження даються якраз в плані контролю і координації контролю. В плані контролю виконання чого? Рішень РНБО, які введені в дію указом президента. Тобто все відбувається якраз в тому контексті, що декларує Конституція, але РНБО отримує реальне повноваження впливати на органи виконавчої влади щодо виконання цих рішень. Щоб ці рішення, введені указами президента, не були в плані там, якихось порад, які можна просто проігнорувати, це РНБО послати по відомій адресі і нічого не робити. Я вам скажу, тобто Конституція, вона все ж таки надає такі повноваження секретарю РНБО? В Конституції це прописано? Вона дає повноваження РНБО в плані координації і контролю. То сказано, що це координуючий орган. Координуючий. Да, який здійснює і контроль. Але що стосується закону про РНБО, який діє до цього моменту, не були розписані, яким чином саме може відбуватися координація з боку РНБО. Цей законопроект просто виписує, як конкретно в реальності працює механізм координації і контролю.